Що каже українська влада? Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже, що йти на поступки агресору задля миру для нас неприйнятно. Не вперше ми це чуємо, але ще раз вони підтверджують. Ми категорично відкидаємо такий підхід. Ми достатньо втратили, ми достатньо боролися, і ми заслуговуємо більшої поваги, ніж розмови про те, чим ми маємо пожертвувати. Разом з тим, також Кулеба сказав про те, що не бачить підстав запрошувати на саміт миру у Швейцарію 15-16 червня Росію, що, мовляв, ну нам нема з ними про що говорити. Пан Віталій, що нам варто очікувати від цього саміту? Цей саміт – це насамперед саміт дипломатичної підтримки України. Це не саміт миру. Мир – це коли дві воюючі сторони домовляються з собою про мир. Сама конструкція, що давайте ми самі вирішимо, про що ми домовимося, а потім запросимо Росію, вона достатньо утопічна, тому що Росія не збирається капітулювати, у неї немає підстав. І це абсолютно очевидно. Але я не вважаю, що зусилля української дипломатії даремні. Я вважаю, що у нас має бути зафіксована найвища планка наших бажань у війні. Найвища. Тому що і Росія, як ми бачимо, фіксує найвищу планку. І навіть якщо ці перемовини відбудуться через 100 років, ми маємо притримуватися цієї позиції. Я говорив, що я притримуюся позиції, що ця війна закінчиться не шляхом перемовин, а шляхом виснаження сторін, шляхом перемир'я. Але через 50, через 60, через 100 років можуть відбутися перемовини. Ми з них вже не побачимо, побачать наші онуки. Але ми маємо зафіксувати позицію, яка має бути абсолютно чіткою всі ці роки. От просто наведу вам приклад. 1940 рік. Радянський Союз знищує балтійські країни. Але уряди цих балтійських країн в еміграції до 1991 року говорять, що ми за відновлення наших держав. І посли цих країн в еміграції працюють так, як представники дипломатичних представників суверенних держав. Звичайно, за цей час вже величезна кількість людей, які зустрічали окупацію, вони не дочекалися відновлення незалежності. Але їх онуки, висунули саме ту політичну програму, якої вони дотримувалися з 1940 року, розумієте? І оцей саміт миру – це наше уявлення про те, як виглядатиме справедливий мір. У нас має бути якнаймога більше прихильників цієї ідеї з країн світу. І коли буде для цього слушний час, це не обов'язково пов'язано з закінченням війни. Це пов'язано із справедливим вирішенням наслідків війни. В 25-му році, в 45-му, в 69-му ми це маємо пред'явити як програму закінчення війни. Ну і якщо ми собі навіть уявимо, хоча я цього не уявляю, що ми сядемо з Росією за перемовини, за однією стороною стола президент Зеленський, за іншою президент Путін, чи там їх з посередниками вони розмовляють і потім підписуються ці угоди, ми теж маємо зафіксувати найвищу планку, щоб врешті-решт знати, з чого нам іти на якийсь там компроміс. Так що це саміт дипломатичної підтримки нашого бачення закінчення війни. Але реальним переговірником у війні є не українські політики, не український дипломат, а український солдат. Це і є наш переговірник. Інших зараз немає. Якщо спробувати для того, аби хто має інформацію, той озброєний, зрозуміти плани і наміри Російської Федерації. Ну, очевидно, що вони змінилися, тому що першочерговий їхній план – це там Україна умовно за 3 дні, можливо, за 3 тижні. Цей план провалився. Зрозуміло, що вони тоді би повертали старих політиків українських, які зараз втекли до Російської Федерації. А на що вони зараз сподіваються? Ну, тобто, зараз третій рік повномасштабного вторгнення. Тобто, навіть якщо от, уявити, що їм щось вдається, от як вони хочуть тримати під контролем Україну після того всього, що тут відбулося? А в чому проблема, ви думаєте, в їхніх міркуваннях? Вони діють тактикою салямі. В них можуть бути два уявлення про розвиток подій. Перше, що війну доведеться припинити, тому що в них не вистачить ресурсів. Значить, за цей час треба відхватити стільки, скільки можна території і її контролювати, як анексовану територію. Вони не збираються контролювати Україну, вони збираються контролювати Росію. І як це робиться, ви прекрасно знаєте. Спочатку заходить армія, потім заходить Нацгвардія, по списках знищує всіх тих, хто може бути учасниками якогось опору, а потім створюється колабораційна влада.
те, що ми бачимо на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, буде в будь-якому іншому регіоні. Окупація, зачистка, фільтрація, встановлення контролю. Якщо ви запитаєте про інший план – це прорив фронту, буде означати руйнацію української держави. Повну. З їхньої точки зору. І вони повертаються до плану Бліцкрігу. Чому не можна тоді повернути цих званих старих політик? Чому для них проблема? Вони не бачать цьому ніякої проблеми. Ці ж політики не самі приїдуть. Вони приїдуть з Нацгвардії. Вони приїдуть з ФСБ. Будуть по вулицях ходити озброєні люди. Будуть заходити до квартир. Будуть таскати в український суд, так званий, де будуть сидіти люди з Москви. Будуть проводити ці зачистки. Умовно кажучи, в одному місті більше, в іншому місті менше. І може бути ще одна тактика. Фільтрація і вигнання. Чи якійсь частині населення, яке захоче залишити територію, дозволять це зробити. Як це, до речі, робили також на окупованих територіях в перші тижні. Пам'ятаєте, вони ж дозволяли людям виїжджати. Звичайним людям. Значить, будуть переміщувати населення. З сходу і півдня в центр, з центру на захід, з заходу в Польщу. В чому проблема, я не розумію, для них? Вони так собі і міркують. І залишиться тільки те населення, яке буде готове прийняти такий режим існування. Згадайте, як це було в Радянському Союзі. Коли були вибори до установчих зборів російської держави, за більшовиків голосувало аж 10% населення. Аж. А на території України і того менше. Ну і що? Це що? Якось завадило встановити ефективний контроль? А що? Більшовики приходили на території, де не було людей, батьки і діти, яких не загинули у боях з більшовиками? В арміях Української Народної Республіки? В арміях білогвардійців? Та тисячі загинули. Потім просто це старанно приховували і казали, що їхні батьки були червоногвардійцями. А я вам хочу нагадати про Львівщину. Ви ж де знаходитесь? Що, у вас мало знайомих і родичів, в яких були люди, які служили в українській повстанській армії, боролися навіть після війни? І що? Що стало після 55-го, після 6-го, 57-го років? Люди це ретельно приховували, тому що хотіли вижити. Окупація – це завжди виживання тих, хто може вижити. Так що я не думаю, що у Росії є навіть, у Путіна є навіть 10% побоювань, що він це не проконтролює. Він впевнений, що це проконтролює. А подивіться на Білорусь. Там в 2020 році більшість людей виходили на вулиці, протестуючи проти Лукашенка. Всі ті, хто були активістами, прихильниками цього руху, в в'язницях, всі інші залякані. Лукашенка просто надав територію своєї країни як плацдарм для наступу на Україну. А його люди просто живуть під окупацією. За соціологією, переважна більшість білорусів, на відміну від росіян, не підтримує війни, виступає проти війни. І що? Якщо у вас є... Слухайте, ви мені нагадуєте одну мою знайому, яка колись під час війни запитувала, чому євреї йшли в Києві в Бабин Яр, а не опиралися. Ну, якщо ти от жінка, в якої немовля на руках, і перед тобою стоїть людина з автоматом, що ти будеш робити? Так от, Росія прагне перетворити всю Україну на один такий суцільний Бабин Яр. От вам і відповідь на питання. І, до речі, це ж не якийсь там образ, який я раптом вигадав. Що, Буча не Бабин Яр? Це ж саме те, воно таке і є. От українців зазвичай турбують ваші заяви, коли ви кажете, що війна може тривати довго, що це ще на десятиліття, і пишуть нам Світлана Процек. Пан Віталію, то який же вихід для України? Ну не зможемо ми воювати 10 років, не буде нікому воювати, нікому жити в Україні. Я це прекрасно розумію, але так виглядає будь-яка війна на виснаження. Тому я і кажу, це залежить від Заходу. Ефективна сучасна зброя. Можливість цією зброєю зупинити агресора. Фортифікаційні споруди, за яких не зможе прорватися російська армія. Зменшення кількості жертв на фронті. Перевод війни з війни високої інтенсивності на війну низької інтенсивності. Це все запорука збереження української нації. Але якщо хтось говорить, що ми не зможемо воювати, Ізраїль
воює з 1948 року. Зараз на календарі 2024. Якщо ви вважаєте, що ізраїльські війни закінчені, ви дуже романтично дивитеся на майбутнє. Так, можливо, це не такі війни, які були раніше. Це війни з терористами з території палестинської автономії, не війни з арабськими державами, які за своїм населенням перевищували Ізраїль у рази. Це навіть не співвідношення між Росією і Україною. Це абсолютно інше співвідношення. Але це все одно конфлікт, загибель людей. І українцям треба просто це прийняти. Оці всі розмови, ми не зможемо воювати. Якщо ви не можете воювати, а з вами не збираються домовлятися, і ви розумієте, що капітуляція – це ваша смерть, то який у вас вибір? Ви або залишаєте цю територію, або живете і намагаєтеся тут вижити. От і все. Ніякого іншого виходу немає, не треба вигадувати просто собі того, чого ніколи не буде. Але перевести війну у війну низької інтенсивності можливо раз, добитися від Заходу реальних гарантій безпеки можливо два. Світ міняється, і він буде мінятися ще дуже сильно. І кожна нова, я б сказав, днина україно-російської війни, кожен новий тиждень, кожен новий місяць, кожен новий рік – це глобалізація конфлікту. Буде багато-багато нових війн. І кожен новий конфлікт буде примушувати Захід замислюватися про те, як тут все зупинити. Не дати зброю, а зупинити. А для того, щоб зупинити, потрібно ефективне керівництво державою, збройною силами і гарантії, чіткі гарантії безпеки з боку цивілізованого світу. От я дуже сподіваюся, що якщо президент Байден приїде на саміт у Швейцарії, то він президенту Зеленському щось нове про це має сказати. А президент Зеленський має вимагати, щоб президент Байден йому щось нове сказав. От і все. І потім я не можу, розумієте, я в цьому плані як термометр. Ви можете мене розбити, але температура у вас від цього не зміниться. Якщо я показую, що у вас 39,3, а ви хочете, щоб я вам показав, що у вас 36,6. Я, як будь-який професійний журналіст, я можу це зробити. Як і ви колись, коли ходили там в школі, хотіли, щоб вас показали високу температуру, щоб вас відпустили з уроків, знали різні хитрощі. Я теж знаю професійні хитрощі, але моя задача – розмовляти чесно, не вигадувати. Тому що тільки людина, яка усвідомлює майбутнє, реально може вижити. Той, хто не бачить реального майбутнього, опиниться в могилі. Я це навіть не обіцяю, я це гарантую. Тому реальність – це єдина ваша можливість вижити. 10 років, 20 років. Але вижити все одно потрібно. Якщо не хочете виживати заради себе, виживайте заради дітей. Якщо не хочете виживати заради дітей, виживайте заради України. Вона того варта.